Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні таке вже доволі довгоочікуване, доволі анонсоване відео, давно обіцяне мною вам. І я думаю, що я був би не я, якби довжнив, того відео не зробив. Сьогодні в нас буде огляд нашого красення, нашого зіла з мановським двигуном. Між собою називаємо ми його Зілман. Підготували ми його до сезону, як змогли. Нам, правда, тут трошки проблеми. Шофер вломав ногу. І будуть нюанси. Ну, але ми зараз не про то. Ми зараз говоримо про стан машини. Про те, як вона в нас усіяла. Яка її історія і як вона себе показує. Давайте перш за все знімемо оці покривала, тому що ми малювали і боялися, щоб на кабіну вона нічого не впала. Ну а далі. Так, ну і ось загальна картина цієї машини. Як я вже казав, у нас шофер прихворів капельку, і через то хлопці всі підряд кинулись на нього, що могли, то зробили. Підправили електрику, пофарбували. Технічний стан ніби був нормальний. Коробку ще раз цього року зробили, тому що щось вибивали передачі. До речі, так ніхто ним толком і не їздив, треба перевірити, як воно. В принципі, машина готова до сезону. Вона кілька разів попадала в кадр в моїх відео. Як то кажуть, не нова. Ну і давайте по порядку, спочатку про її компоновку, ну а потім вийдемо, прокатаємось, покажу, що вона, як вона, з якого тіста і як вона себе поводить в тих чи інших ситуаціях. Так, де тут капот у нас відкривається? Дуже з маком не знайдеш. Значить, він десь тут відкривається. О! Найшов. О! Під капотом нашого красення заховався отакий малюк. Інакше не назвеш. Це 4-циліндровий дизельний двигун МАН з турбіною і з інтеркулером. Механічна паливна апаратура. Все просто як двері. Все чітко, в натурі клас. Рульова колонка теж МАН. Решта все зіловське. Ну, розширительний бачок і фільтр ми не беремо до уваги, бо це все відноситься до двигуна. А коробка вже стоїть зіловська, і ззаді то все решта зіловське. Коли стояв на ньому рідний двигун, рідний редуктор, машина дуже живенька була, по трасі летіла сотку. Ну, але сталося так, що були у нас такі спеціалісти, що їздили без масла. І той редуктор подякував красненько і сказав: хлопці, до побачення.
Поставили другий, то в нас зараз так, 60-70. Може, в деяких випадках до 80 би дотягнула по швидкості і все. Але це ніяк не впливає на її трудоспроможність. Машина дуже тяговита, машина має величезний запас крутного моменту, тому що дизельний двигун – це не ніяким разі не бензиновий. Дизельний двигун, він є тяговитий. Що нам і треба в полю? Вона в нас по трасі не їздить. Майже не їздить, тому нам швидкість не настільки була важлива, та й не задавалися більше питанням знайти того швидкісного редуктора. Ось. По витратах палива, колись вона їздила там якісь дальні якісь поїздки, туди порожняком назад гружона, за межі 17 літрів, ну до 18 літрів на сотку більше вона не палила. По тяговитості, я вже колись сказав в одному відео, 18 тонн з причіпом, добре вона тягнула в поле, теж проблем сильних і нарікань не було. Так, тяжко було, але тягнула. Для такої машини то просто, ну, шалена вага, так що якось так. Це був бортовий ЗІЛ, спочатку ми його завезли до Луцька, хлопці там поставили двигун. Потім завезли в Теофіполь, хлопці поставили самоскида, з нього зробили. До загальної роздатки додали ще отакий розподільник тракторний, щоб можна було мати вивід на причіп. Ну і з документами все зробили. До речі, сідуха, походу, теж мановська. Доволі зручна і така досить цікава. Так. Ну тут все по-простому зроблено, підрамник прикручений до рами з тримянками і гідроциліндр стандартний на 4 чи на 5 штук, на 4 штуки походу. Під низом такий ще глушник, ну і тут все. Все дуже класно і чітко стало. От такий приблизно апаратець. Давайте ще попробуємо виїхати ним, ну і подивимося. Як він цокотить. Ну, машинка дуже класно звучить. Так, масло би треба включити. Машинка завелась з півоберта. Моторець працює як дзига. Давайте трошки катнемося. Так, ще кілька інформацій по двигуну, виїхав на двір трошки відніше. Точної маркировки я не знаю, але наскільки я дивився в інтернеті, це є МАН 0824 або МАН 0826. 145 коней, якщо мені не зраджує пам'ять. Більш ніж достатньо для даної машини. Поставили ми його, ще раз повторюся, в Луцьку нам хлопці ставили. Десь було років 8 тому, напевно. Відтоді
машина працює вірою і правдою, раз зробили паливну апаратуру, бо кілька раз хлипнув воздуху, і може десь попала якась поганенька солярка, і відтоді були якісь там деякі нюанси. Зробили апаратуру, і більше ми по мотору не робили нічого, від слова зовсім. Нормально все себе поводить, єдине що трошки зле, тут внизу стоїть радіатор інтеркулера, і стерньою його трохи покоцало вже, і ніяк не зберемося зробити йому тут захист. Ось, в принципі, ще раз кажу, машина просто обалденна, машина просто шикарно виконує свої задачі за дуже малим розходом, якщо порівнювати з оригінальним зілом, і з дуже великим запасом потужності, якщо порівнювати з оригінальним зілом. В принципі, все коротко, що я хотів розказати. Бачите, отут рульова так збоку цікаво стала. Руль йде доволі легенько. Тут бачите, ще внизу фільтр масляний так торчить, теж легко замінити. І в принципі, вся інформація, яку я можу на даний час показати. Ось такий то апарат. Трошки тоді обшивали ще кабіну, але вже, правда, все облетіло. О, зараз, я вже казав, машина підготувалася. Зараз я вже казав, машина підготувалася до техогляду. Я думаю, наступного тижня ми займемося оформленням. Отакий то в нас апарат, отакий у нас сьогодні вийшов огляд. Відео вийшло не зовсім довго, як ви любите. Ну але, що міг, то розказав, що міг, то показав. Апарат, я думаю, достойний вашої уваги. Достойний вашого лайка. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!